Щороку на спортивному майданчику по мініфутболу стадіону «Нафтовик» проходить 10-12 мініфутбольних турнірів, серед яких Кубок Діда Мороза – один з улюблених, адже він особливо багатий на медалі, призи і подарунки, які презентуються від міського голови Надвірної. У цьогорічному турнірі на Кубок Діда Мороза взяли участь 6 найкращих команд Надвірянського району і всі без винятку були нагороджені за участь і футбольні здобутки. Вітаючи юних футболістів, міський голова Зіновій Андрійович відзначив масовість цього цікавого виду спорту і дозвілля. Наш район і наше місто є центром проведення таких турнірів, говорить сама кількість проведених турнірів. Я вже аналізував, що за останній 2010-2015 рік ми в середньому кожного року проводимо по 10-12 турнірів. Тому і команди, які приймають участь у цих турнірах, географія цих команд, які приїжджають, не тільки район, а й із інших районів Івано-Франківської області. Тому переддень свят Різдва Христового бажаю вам, щоб ви 2015 рік провели достойно, досягли певних висот в особистому житті і тих висот спортивних досягнень, які ви сьогодні так чітко і так ефективно, якісно показували на футбольному полі. За участь у турнірі на Кубок Діда Мороза, відповідно за 6 і 5 місце, солодкими подарунками відзначені ФК «Індія» і ФК «Руднєва». На 4-й позиції команда по мініфутболу військового ліцею «Говерла», нагороджена грамотами і подарунками від Діда Мороза. Бронзові медалі, грамоти і подарунки у команди «Колос» село Парище. Срібні медалі, грамоти за друге місце і торбинки зі смаколиками у дитячої мініфутбольної команди «Ліверпуль» місто Надвірна. А переможцем турніру і володарем Кубка Діда Мороза 2015 по мініфутболу стала команда «Арсенал» місто Надвірна, яка нагороджена золотими медалями, грамотами, солодощами, футбольним м'ячем і кубком турніру року. Традиційно ряд найкращих футболістів відзначені званням «Найкращі гравці турніру». Футбольне свято завершилось фотографією для історії розвитку дитячого спорту в Надвірній. Увага!